Ірко, іди сюди, бо зараз за губиш купити. А я не знаю, тільки дітям наш. То тільки дітям дають, чи що? Вже не тільки дітям. Собачок здоровий. Та добре. Я не знаю. Ладно, давай дітям подають. Давай, тримай, йдем сюди. Ні, не тільки дітям. Степан. Ладно, блин, Никита, бери, кидайте мне.